У четвірку отсайдерів за динамікою промисловості потрапила Житомирщина. Рейтинги складало видання ділова столиця. Спад виробництва області впав на майже 6% у порівнянні з попереднім роком. Найбільший вклад у цей обвал внесли добувна промисловість та розробка кар'єрів. Продукція скоротилася на більше як 17%. Зокрема, впав видобуток граніту на понад 23% та щебеню на майже 16%. Скорочення виробництва спостерігалося і у інших галузях промисловості. Зокрема, у хімічній на майже 13%, у машинобудуванні на майже 10% відсотків у харчовій промисловості на понад 5%, у енергетиці на понад 4%, у виробництві текстилю та одягу на понад 3%, у виробництві металовиробів на 3%. Окрім цього, Житомирська область увійшла у трійку гірших за динамікою нефінансових послуг, падіння на 23,5%. у четвірку аутсайдерів за темпами зростання реальної зарплатні та за об'ємом капітальних інвестицій на душу населення у шістку відсталих за середньомісячною зарплатнею та за об'ємом експорту товарів та послуг на одного жителя. З іншого ж боку Житомирщина увійшла у трійку регіонів із найкращою динамікою чисельності штатних працівників та у шістку із найменшою заборгованістю по зарплатні на одного працівника.